До редакції телеканалу НТК звернувся мешканець Коломиї. На вулиці в центрі міста його вкусив безпритульний пес. Куди йти з цією проблемою чоловік не знає, адже поліція схожими справами не займається. З міської ради теж відповіді не отримав. Такий випадок не поодинокий, і небезпеки варто очікувати не лише від безпритульних, але й від собак на вигулі. Що робити, якщо на вулиці вас вкусив пес, з'ясовували наші журналісти. Коломиянин Михайло Вігровський спокійно йшов центральною частиною міста. Жодних різких рухів не робив, лише підняв слухавку мобільного телефона, коли той подзвонив. А вже через мить відчув укус. Біля Коломійчанки говорив по телефону. Тільки зробив поворот туди на базар, в кінці Коломійчанки. Десь там гавкнули ззаду. Я подивився, два собаки. Я знову повернувся, а це мене за ногу зажало. Я повернувся з собакою. Той собака пішов один, тих два. А я пішов собі додому. Прийшов додому, дивлюся на кров. Значить, є оцих чотири зуби. Чи не щодня з чотири лапами мають справу й коломийські бігуни. Восени минулого року членкиню Коломия Running Club Оксану Вишиванюк вкусила такса. Попри те, що собака йшла на повідку, це не завадило їй залишити по собі шрами, які ще довго нагадуватимуть про інцидент, згадує дівчина. Це було на вулиці Українській. Бігла, але побачивши собаку, зупинилася, тому що знаю вже, що вони не люблять бігунів. Зупинилася, він порівнявся зі мною, я думаю, зараз прийде. І тут це була такса, почав скакати на мене, власник бувши не тверезому стані, звичайно, він не зорієнтувався і не зміг її зупинити. І був укус. Звичайно, що ми поїхали в лікарню, обробили рану, але після того страх такий, що я не могла просто ходити, не те, що вже бігати. Друзі з бігового клубу підтримали колегу та супроводжували її на пробіжках. Адже навіть на міському озері, де вони постійно тренуються, існує потенційна небезпека отримати новий укус. Очільник клубу Андрій Сочка пояснює, собаки часто агресивно реагують на активний рух. Тому в зоні постійного ризику не лише бігуни, а й велосипедисти та діти. Умовно, по через день ми чуємо, що на когось у нас з клубу бігового когось атакувала собака. Тобто нас є 30 чоловік всього лиш в клубі, а скільки людей взагалі ще займається спортом, бігає і не говорить про це. Принаймні ми не чуємо і не знаємо про це. Це небезпечно для дітей, які просто активно рухаються. Цей активний рух створює для собак якби таке подразнення. Людмила Михайлова на пробіжки вибігає щодня, тож має вже власні лайфхаки для уникнення собачої агресії. Я тепер вирішила брати з собою на пробіжку бублик. Ага. Або якийсь шматочок хліба, розумієте? Ну, щось таке, щоб дати, розумієте, поки він їсть, я тоді тікаю. Зупиняє свій годинник, прохожу попри них, розумієте, і продовжую далі бігти. Але це не ще повертається, чи собака ззаді є, розумієте, чи її немає. Одного разу був такий випадок, що чоловік своїм чотириногим, розумієте, другом, ну і я питаюся, я можу спокійно бігти? Він мені каже, ви ж спортсмен, ви маєте його відчувати. Я кажу, так, я відчуваю, що я його боюсь, розумієте? Я знову зупиняюся, прохожу і продовжую далі бігти. Перше рішення, яке спадає на думку – перемістити усіх безпритульних собак до притулку. Але працівниця установи Лариса Рибалкіна каже – це неможливо. Після стерилізації собака має повертатися в середовище, де її відловили. По-перше, тому що не всі собаки потребують притулку, вони прагнуть жити на волі. По-друге, притулок не гумовий. Коломийський був розрахований на 120 собак, але, за словами жінки, зараз їх там близько 200. Зараз беремо 100 собак. Вам села сусідні, ще на тобі 150. І ви розростаєтесь. Тобто Коломию треба витиснути. Людей треба відселити з Коломиї і зробити коломийський притулок для собак. Можна зараз взагалі у держави відібрати все. Нічого не виділяти ні на школи, ні на лікарні, ні на чого. Тут розростися з Коломиї і зробити притулок. Але, вибачте, нам дзвонять з Закарпаття. Нам дзвонять з інакших областей, заберіть собаку. Це від самих людей залежить. Зокрема, йдеться про людську відповідальність, продовжує Лариса Рибалкіна. Господар мусить передбачити, чи зможе він утримувати свого улюбленця та чи знайде час на те, щоб гуляти з ним. Спровокувати собаку можуть різні фактори, до прикладу, мобільний телефон або запах. Якщо чотири лапи відчуває біль, він також може кинутися на перехожого, адже не знає, як звернути на себе увагу чи сказати, що йому боляче. Якщо взяти кінологію, навіть може спричинити навіть той же самий мобільний телефон дистрант. Навіть запах. Перший хазяїн користувався красною Москвою, його і збивав, через 10 років собака кинеться. Це може бути. Навіть куртка подібна.
навіть запах сигарет. Ми не знаємо, що є. Ми не можемо сказати, що у собаці було до того. Є такі добродетелі, що краще би їм ручки повідсихали. Значить, виходить з магазина і курячу лапу з когтями. У собаки забивається шлунок, за рік вона стає агресивна. Домашня собака буде кусати дітей, газдиню, власника. Це не має значення. Собака не може сказати, в мене в желудку забилося, вези мене до лікаря. Жодна собака не проснулася з думкою, я сьогодні покусаю жінку в клетчатому пальто. Працівниця притулку переконана, агресивних собак не буває. Щоб уникнути нападу, варто лише спокійно говорити з тваринкою чи відволікти чотирилапого чимось смачненьким. Лариса Рибалкіна запевняє, міська рада виділяє кошти на стерилізацію безпритульних собак. Але додає, по-справжньому вплинути на ситуацію може не влада, а самі люди. А про те, як правильно надати медичну допомогу, якщо вас все ж вкусила собака, розповів травматолог Ярослав Романович. Після укусу необхідно промити рану милом під протічною водою. Ранку обробити йодом та поставити септичну пов'язку. За тваринкою потрібно спостерігати 14 днів, якщо вона відома, як вона себе буде почувати, та звернутися за медичною допомогою до травматолога поліклініки або травмпункту. Юлія Марциновська, Сергій Угрин, Андрій Флоря. Для подій НТК.